Так, там мої собаки провадять. Я хотіла показати вам, як красиво виглядає барвінок, хрещатий барвінок заквітнув. І ось ці сині квіти на зеленій подушці. Дуже гарно якось діють на зір. І я помітила для себе, що якщо влітку спека, а посадити сині квіти, дрібні квіти, щоб квітнули синім кольором, наприклад, лубелія, то в спеку вони додають якогось такого спокою і головне, що свіжості. Дуже рекомендую. Ось на прикладі барвінку. А зараз, правда, хмариться. Має бути дощик. І свіжість, і вологість і так витає в повітрі. Локі! А так, щоб погавкати. Нічого серйозного. Зараз я його запитаю. Що це було? Локі! Ну що там за жуліки-бандити? Мимо. Якщо є рай для собак, то він в лісі. Шматочок нашої прогулянки. Іду забираю їх. Гарного дня усім.